Доброго дня, шановні колеги-журналісти. Завершили проведення Погоджувальної ради. Фактично обговорили всі питання порядку денного, які мають бути винесені для голосування в зал Верховної Ради. Хотів би вас повідомити про рішення, які виносяться на розгляд. Насамперед хотів би зазначити, що завтра відбудеться дуже важлива подія в стінах Верховної Ради України в рамках візиту віце-президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена. Відбудеться його виступ у Верховній Раді перед народними депутатами України, прямій трансляції. Я думаю, що це дуже важлива подія. Сполучені Штати Америки є нашими стратегічними партнерами, тому для нас це буде велика честь вітати віце-президента Сполучених Штатів в залі Верховної Ради України. Також, окрім того, вівторок ми присвятимо другу половину пленарного засідання питанням аграрного сектору, що є важливим. Ми домовлялись про тематичні дні, і одним із таких днів буде питання аграріїв. Треба село сьогодні підтримувати. Ми розуміємо, що є багато питань, які потрібно врегулювати, і парламент з розумінням ставиться до проблем села. І думаю, що це, напевно, один із перших таких системних кроків щодо підтримки аграрного сектору. Окрім того, хотів би підкреслити, що в середу у нас відбудеться засідання, де ми будемо розглядати ратифікації, а також питання щодо кримінального виконання покарань. Цілий блок питань буде розглядатися теж у середу. Хотів би звернути вашу увагу, що в середу ми розглянемо закон, зміни до закону про комітети, який зобов'яже комітети допускати всі засоби масової інформації, які акредитовані в Верховній Раді України, без повторної акредитації на засідання комітетів. А до комітетів сьогодні Верховної Ради, згідно з цього закону, будуть чітко виписані вимоги щодо публікації стенограми, щодо відкритості роботи комітетів, щодо аудіо і фотофіксації на засіданні комітету, якщо комітет, наприклад, не прийняв рішення, що це засідання має бути закритим. Тому я думаю, що цей закон покращить ситуацію, пов'язану з доступом засобів масової інформації до роботи в комітетах. Окремо ми розглянемо ще у вівторок закон про іномовлення, тобто фактично закон буде прийнятий і в четвер. Одним із базових законів у нас є закон про державну службу. Я хочу закликати сьогодні всі фракції і всіх народних депутатів України підтримати цей проект закону, врешті який побудує систему професійної державної служби в нашій країні. Також підтримана слушна ідея про те, що у разі необхідності ми на наступному тижні, який не є пленарним, зможемо провести пленарне засідання, де розглянути теж ряд питань. Окремо визначили, що потребує уваги з боку Верховної Ради прийняття необхідних рішень щодо розвитку культури в Україні. Думаю, що це є надзвичайно слушно, і ми зможемо це питання вирішити в рамках тематичних днів роботи Верховної Ради України. Дякую. Прошу, інформагенція УНІАН. Володимир Борисович, вчорашня заява Саакашвілі з приводу корупції в Україні, це означає вже похорони коаліції і уряду, враховуючи те, що Саакашвілі все-таки є головою Донецької облдержадміністрації. Дякую. Одеської, перепрошую. Ви знаєте, я думаю, що кожна заява щодо корупції має бути ретельно перевірена. І саме ця Верховна Рада, яку, можливо, дуже багато критикують, саме ця Верховна Рада прийняла рішення про утворення Національного агентства по боротьбі з корупцією. Саме ця Верховна Рада дозволила обрати антикорупційного прокурора і створити весь інструментарій для перевірки тих чи інших фактів. Тому, якщо будь-який факт стосовно будь-кого наведений, він має бути ретельно перевірений. В цьому зацікавлені і ті, хто звинувачують, і ті, кого звинувачують. Тому я вважаю, що це вже має відбутись в рамках нового законодавства, але я би не сказав, що це має відношення до послаблення позицій коаліції. Навпаки, я вважаю, що у коаліції сьогодні є всі можливості в подальшому формуванні планів, а я вважаю, що наступний рік має бути роком відродження економіки і створення нормальних, якісних робочих місць, нормальної заробітної плати. Оце є технічні завдання, про яке сьогодні, в тому числі, говорили колеги зі всіх фракцій на Погоджувальній Раді. Маємо займатися національною економікою. І тут уряд, і коаліція, всі мають долучитись до того, щоб цей план був зрозумілий для всіх.
Інтернет-видання «Ліга», прошу ваше питання. Ірина Шевченко, «Ліга». Поясніть, будь ласка, чому закон про державну службу розглядатиметься в четвер, а не у вівторок, як планувалося раніше? І які положення законопроекту потребують узгодження? Закон перенесений на по часу на першу половину засідання ранкового в четвер, в зв'язку з тим, що відбулись зміни у ранковому засіданні у вівторок. Тому ми відповідним чином ставимо його на четвер. Ми вважаємо, що в четвер дасть можливість всім ще раз додатково його опрацювати, для того, щоб максимально сконцентруватись для голосування. Тобто мова йде тільки в концентрації голосів за прийняття рішення. 112 канал, прошу ваше питання. Добрий день. Скажіть, будь ласка, на який саме день може бути призначено розгляд бюджету, а також змін до податкового кодексу, зважаючи на те, що БПП запропонували навіть наступний тиждень зробити пленарним? Чи ухвалено таке рішення і який день все ж таки? Була пропозиція щодо ухвалення, щодо окремих днів, які можуть бути пленарними, і це абсолютно доцільно. Що стосується бюджету, ми нарешті очікуємо, що в середу, після засідання уряду, проект бюджету буде схвалений і направлений до Верховної Ради України. Сьогодні я на Погоджувальній Раді дав доручення бюджетному комітету, одразу, як тільки бюджет буде зареєстрований, розпочати ретельну з ним роботу і підготувати проєкт постанови Верховної Ради України щодо процедури розгляду даного питання в сесійній залі. Так, а на який день все ж таки буде розгляд у першому читанні? Ми подивимося відповідно до постанови, яку запропонує розгляд бюджетний комітет. Видання «Інсайдер», прошу. Білана Ірина, у мене таке запитання. Скажіть, парламентські фракції нібито вже всі подали свою кандидатуру президенту щодо складу нового складу ЦВК. Чи надходило від президента вже до парламенту відповідне подання? І коли можна очікувати розгляду питання в залі? Я думаю, що питання ЦВК буде вирішення в грудні місяці повністю. На цьому тижні можливо? Все буде залежати від подання, але його ще немає? Мені, на мій погляд, я думаю, що це може бути ухвалено або під час позачергового засідання, або під час чергового засідання наступному тижні. Тобто в грудні місяці питання ЦВК має бути вирішено. Наразі від президента подання ще? Поки що подання немає, але воно буде найближчими днями, я так розумію. Колеги, дякуємо за ваше питання. У мене ще є одне колеги, хвилинку. Повідомлення. Питання про закон 1558-1 щодо валютних вкладів, який є абсолютно недосконалим, який дозволяє величезні зловживання з точки зору комерційної нерухомості, кредитування, з точки зору земельних ділянок необмеженої площі і все інше. Тобто зараз на цьому тижні буде юридичний механізм підписання цього закону і направлення до президента. Але я це зроблю, як тільки ця можливість у мене з'явиться. Але я вважаю, що має бути напрацьований новий відповідальний закон, який захистить валютних позичальників, які взяли кредити на власне житло, на власне життя, а не для того, щоб робити власний бізнес на недосконалості системи. Тому очевидно, що цей закон потребує ветування, а новий закон має терміново бути внесений у Верховну Раду України для того, щоб врегулювати питання тих людей, кого це безпосередньо стосується. Дякую за вашу увагу і бажаю успіху. Дякую, колеги. Брифінг завершений.